кожного навчального закладу представлено 4 учасника. 2 юнаки і 2 дівчини, каже головний суддя змагань Петро Старцун. Тільки технікуми і коледжі. Їх є 5. Це наш коледж КПК політехнічний, Хмельницький базовий медичний коледж, Хмельницький базовий МУЗ-коледж і Хмельницький торгово-економічний коледж. Фінансово-економічний коледж. Цього року вперше змагання відбувається серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, додає Петро Старцун. Нас раніше 4 роки проводили ми разом із університетами там, 3-4 рівня акредитації, але цей рік вирішили так, що вони повинні в себе проводити, а ми все. У «Спартакіаді» грають аматори та професіонали. Максим Якоцюк грає у тенісі 8 років. Хлопець готується виконати норматив кандидата майстра спорту України. В цьому виді спорту багато в мене вже здобутків, так як я ним займаюся вже майже 8 років. Є неодноразовим чемпіоном чемпіонату області, є багато разів вже з'їздив на Україну. В минулому році їздили коледжем на чемпіонат України серед коледжів. Максим Кицюк каже, в цьому залі грати важко, оскільки він не повністю відповідає професійним вимогам. Якщо сравнювати з професійним видом спорту, перше – це пол, нема спеціального покриття, столи мають бути чуть краще. Та і так, більшість освітлення ще має хорошо падати, бо можна м'ячик просто не бачити. Грають в парні та одиничні партії, розповідає головний суддя змагань Петро Старцун. Грає перша ракетка юнаків і друга ракетка юнаків. Так само і дівчат. Перша ракетка і друга. Грають одиночні партії, а потім саме, якщо інтенсивно, грають парну. У парній партії команд Хмельницького політехнічного коледжу і Хмельницького торговельного коледжу перемогу за рахунком 2-1 здобуває команда ХПК. Учасниця змагань Ніна Богдан каже, до парного поєдинку не були готові. Мені здається легше грати, тому що ти розчитуєш на свої сили. Тим більше ми не були готові на парні змагання, так як нам не повідомили. Ми сьогодні перший раз грали, і програли 2-1. Команди, які переможуть у міській спартакіаді, змагатимуться на чемпіонаті області. Андрій Гуманий, Олександр Глушевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.